15:45 в ефірі «Факти» про головне на цю мить. Добрий день. За останню добу на Донбасі ворог 5 разів обстрілював наші позиції. Гатили з мінометів, гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Найгарячіше поблизу Кримського, Красногорівки, Павлополя та хутора Вільний. На щастя, втрат серед наших військових немає. Натомість двох окупантів знищено, ще двох поранено. Вашингтон продовжить діалог із Кремлем тільки після того, як Росія відпустить українських моряків, заявив спецпредставник США Курт Волкер і наполегливо закликав російську владу звільнити бранців. Наприкінці минулого року росіяни обстріляли українські кораблі в Чорному морі. Екіпаж із 24 моряків утримують у Лефортовському СІЗО Москви. У в'язниці наймолодшого бранця, військового моряка Андрія Ейдера, могли заразити гепатитом, повідомив адвокат Микола Полозов. Політв'язень Кремля Олександр Кольченко не отримує книги, які йому надсилають. Про це повідомила правозахисниця, яка відвідала його в колонії. Керівництво не пояснило причини, чому не передає посилки для українця. Книги повертають адресатам. Також адвокат розповіла, Кольченко надто схуд і під час зустрічі навіть не усміхався та запевнив, що відвідує спортзал і нормально харчується. Нагадаю, українського активіста затримали в Криму у травні 2014 року, звинуватили у підготовці теракту і засудили до 10 років позбавлення волі. Російських моряків затримали в Кабо-Верде під час спроби перевезти кокаїн. Партія рекордна – майже 10 тонн. Корабель під прапором Панами прямував із Південної Америки до Марокко. Пришвартувався в порту столиці Кабо-Верде через смерть члена екіпажу. Правоохоронці Євросоюзу, які координують боротьбу із незаконним обігом наркотиків, попередили про можливе перевезення кокаїну на судні. Тож місцева поліція його оглянула і виявила незаконний вантаж. Кажуть, в історії африканської країни це найбільша партія наркотиків, яку вдалося вилучити. 11 російських моряків, які перебували на палубі, затримали і допитують. Скоро весна. Навесні, як правило, частішують випадки викрадення авто, так кажуть фахівці. За даними МВС, протягом останніх 3 років кількість викрадень зменшилася вдвічі, та злодії стали більш винахідливі. І нині полюють на елітні авто. Як захистити свій автомобіль і що робити, якщо його вкрали? Сергій Сілін знає все про автозахист. Торік крадіжок авто в Україні стало менше. Але і злочинці покращують свої нелегальні навички. Станіслав Карабаш займається охороною автомобілів більшу частину свого життя і каже, зазвичай системи захисту встановлюють у типових місцях. І цим користаються грабіжники, які знають, що їм потрібно відімкнути. Експерт рекомендує розміщувати систему в менш доступних місцях і підходити до цього нестандартно. Головне завдання – заплутати злочинця і змусити його витрачати якомога більше часу. Тому що поки так не доберешся, поки ти откуда заходит жгут, проходит куча времени. Чем больше времени займет поиск системы безопасности, тем больше времени у вас будет на то, чтобы машину спасти. Одна з найсучасніших систем – це встановлення датчиків з одразу двома мобільними картками, які цілодобово передають дані, де саме перебуває машина. Коштує вона чимало, близько 15 тисяч гривень. Експерти кажуть, це ефективно, але злодії навчилися глушити сигнали мобільного і в такий спосіб обходити захист. І продавці про такі вміння грабіжників воліють не говорити. Вам вот в соцсетях, в магазинах не рассказывают про глушилку GSM, которая стоит 5 долларов, которая кладется на торпеда, и любой сигнал GSM, который будет сходить с автомобиля, она будет просто заглушать. На думку фахівців, один з кращих і найдешевших варіантів, орієнтовно 3,5 тисячі гривень, це сигналізація на брелку. Водій напряму зачиняє ним двері машини. Але є правила безпеки. Якщо під час закриття автомобіля ви помічаєте поряд невідомого, дочекайтесь, поки він відійде хоч на десяток метрів, і лише потім зачиніть авто. Адже злочинці можуть перехопити сигнал з брелка. Тобто ви вже тільки зайшли в торговий центр, вони вже через 5 хвилин підходять і вже відкривають тим кодом, який вважали сигналізацією. Експерти радять не забувати і про механічні системи захисту. Коштують вони до 1000 гривень. Якщо автокрадій помітить блокувальник керма чи гальм, то ваше авто цікавитиме його найменше. Одним із перевірених методів боротьби вважається блокування системи керування автомобіля, зокрема коробки передач чи керма. Їх теж, звичайно, можна зламати, але часу на це піде дуже багато. Они лучше работают по причине того, что там есть срывные болты, с которыми нужно дольше возиться. То есть для грабителя главное время.
То есть, если он занимается 3-5 минут автомобілем, а вона не піддається йому, він її бросає. Якщо навіть ваш автомобіль викрали, одразу звертайтеся до поліції і надайте всі дані про машину. Правоохоронці це фіксують і надають орієнтування всім патрулям. Чим швидше силовики почнуть шукати, тим більше шансів знайти авто. Кримінальне провадження в будь-якому випадку буде заведено, але, на жаль, відсоток, якщо не розкривається дана категорія по-гарячому, якщо ми так скажемо, то відсоток в подальшому він досить невеликий. Статистика свідчить, з початком весни кількість автовикрадень росте, тож будьте обачливі, бережіть себе і автомобіль. Сергій Сілін, Віктор Зеленков, Факти, ICTV. Знову смерть від грипу. В Кропивницькому від ускладнень помер 80-річний чоловік. У нього діагностували грип А Сінгапур. Хворий пізно звернувся до лікарів на п'ятий день недуги, коли вже активізувалася пневмонія. Атакує грип Закарпаття. Помітно зростає кількість хворих, переважно дітей, у школах Ужгорода. Ще на тиждень продовжили карантин. Тут епідпоріг перевищено найбільше майже на 60%. Загалом в області занедужили вже кілька тисяч людей. На вимушених канікулах майже всі учні області, окрім двох районів – Свалявського та Хуського. Медики закликають не займатися самолікуванням і при перших симптомах негайно звертатися до лікарні. Грип небезпечний саме своїми ускладненнями. Вірус найкраще поширюється при температурі 3-5 градусів Цельсія, і погодні умови не сприяють тому, щоб менше було захворілих, тому що в такій погоді люди частіше залишаються вдома, менше гуляють на вулиці. 4 роки без Кузьми. 2 лютого 2015 року Андрій Кузьменко, лідер гурту «Скрябін», пішов із життя. Він загинув в ДТП у Дніпропетровській області. Його авто зіткнулося із молоковозом. Особисто я, як зараз пам'ятаю той ранок, вся наша редакція була приголомшена трагічною звісткою. Кузьму любили мільйони, він був наче другом для кожного. Його пісні надихали, тексти були простими і зрозумілими. Він співав серцем, говорив те, що думає, був небайдужим. Міг зачепити заживе. Його музика і зараз звучить на радіо, в телефонах, лунає в машинах і кафе. Скрябін з нами. І його музика живе. Культовим співаком Кузьму називає Вікіпедія. А вся Україна його кличе артистом з народу, легендою, епохою. І епоха Кузьми не завершилася. Його пісні і сьогодні всюди. Гризають нам від електронної музики до глибокої публіцистики. Андрій Кузьменко творив багато, так що аж друзі заздрили. Жартома, звісно. Він тексти писав просто нереально. Він за ніч міг написати 3 тексти, і то такі бомбові. В нього енергія перла просто нереально і так далі. Я думаю, в його стилі точно ніхто не може. Співати з Кузьмою на сцені чи в колі друзів – то завжди була гармонія, каже Ірина Білик. Їхній спільний хіт «Мовчати» сьогодні співачці вже не раз доводилося виконувати без Андрія. Я, як це він робив колись сам на сцені, я зараз теж от намагаюся передати цей настрій, його спілкування, і кажу: холодною стала що? І всі кричають: чайова кружка. Холодною стала чайова кружка. Чайова, так не говорять майже в Україні, пісні співаємо дівчата. Ну, тобто це дівчат багато, але українською ж дівчата, ну це теж саме його був сленг. Мені хотілося співати, як він. Співати про Кузьму хвилююче. Буквально кілька місяців тому Наталка Могилевська випустила кліп «Personal Jesus», який присвятила Андрієві. Він із сурдоперекладом, адже Кузьма так багато і досі хотів би сказати Україні, та не може. Включайся телевізор на цілий екран, дивись, як стало тепло в квартирі. Personal Jesus, якась дура думка летить на зустріч надії. Он даже снится мне, как он беспокоен там о том, что сейчас происходит в Украине. Название этой песни значит то, что у всего мира один Иисус, а Украины два. Потому что я знаю, что Кузьма молится за нас, и он там рядом с Боженькой может договориться, чтобы у нас было все хорошо. Співати Кузьму правильно, бо його пісні мають стати якраз тією неминучою спадщиною, каже Дмитро Шуров. Колись Кузьма сказав добре слово про його перший диск, і це був поштовх. Він передзвонив мені, десь взяв мій телефон і сказав: я прослухав твій диск, це така світла, добра і щира, і красива музика.
Ти не маєш права зупинятись, роби її далі. А вже після трагедії Дмитро заспівав, випустив кліп, зробив знаменитою пісню Кузьми «Шампанські очі», яку дуже любить дружина Андрія Світлана. Ми зробили це максимально у дусі саме Кузьми, тому що ми зробили це з людьми, запросили фенів, вони розмалювали історію, в кліп почали пробиратися і взагалі в історію цієї пісні, якісь там речі пов'язані з ним. З'явилися дельфіни, які перестрибують через дорогу. А хлопець, якого відібрали на кастинг, був реально похожий на молодого Кузьму. Бризкає шампанське море, я напився, відпиваю. Гурт «Скрябін» і далі оживляє творчість Кузьми і приємно дивує. Уже цього року музиканти опублікували невідому пісню у виконанні Андрія. Сонце в мене замість шапки, знімає тапки, одягає тряпки. Ще 10 композицій за участі Кузьми, які збереглися на комп'ютерних записах, побачить світ до кінця року. А пам'ятаєш метро нічного Берліна і наші тіні на стінах. Оксана Михайлова, Назар Бурхан, Факти, ICTV. Рекордний мороз у Сполучених Штатах. Стовпчики термометрів у деяких регіонах опустилися до мінус 45 градусів. Загинули вже понад 20 жителів. Більшість просто замерзли на вулиці. Мороз скував озеро Мічиган, на березі утворилися льодові скульптури. Та попри сильний холод, деякі сміливці все ж наважилися вийти і сфотографуватися на тлі незвичних краєвидів. Чи буде весна цьогоріч рання? На Харківщині відомий на всю країну бабак зробив свій традиційний прогноз. За повір'ям, якщо народний віщун прокинеться і побачить свою тінь, зима триватиме ще півтора місяці. Будили бабака на біостанції Харківського національного університету на Зміївщині. Тут мешкає народний віщун Тимко, який традиційно 2 лютого робить свій прогноз погоди. Нині весну віщує Тимко третій, йому немає і 2 рочків. Повноваження отримав торік від свого попередника, який пішов на пенсію. Бабаківська родина робить прогнози на Харківщині вже 15 років. За повір'ям, якщо тваринка прокинеться і побачить свою тінь, зима триватиме ще півтора місяці. Сьогодні ж Тимко навіщував не дуже оптимістичний прогноз. Зима триватиме довго, а тепло настане лише в квітні. Ну, що скажеш? Весна наступить. Но, к сожалению, в марте нас еще ожидают заморозки. Теплая и солнечная погода нас ждет в апреле. В Италии будили ежиков, в Германии будили, соответственно, барсуков. У нас же есть сурки. У нас единственная уникальная коллекция сурков в Украине. Поэтому мы решили восстановить эту традицию в Европе, у нас на Украине. Що ж, весна настане, а рано чи пізно це вже не так важливо. Гарного вам дня і не забудьте про факти о 18:45. На все добре.